Друзі, всім привіт! Сьогодні влогу не буде, але буде не менш цікавий подкаст від мене. Все ж таки, я вирішила розповісти, хто я, ким я була до того, як переїхала в Англію, ким я працюю зараз, і хочу розповісти дуже неприємну ситуацію, яка трапилася зі мною в Англії і просто мене підкосила конкретно. Так як я вчителька, то говорити я можу дуже багато. Дуже багато. Колись, коли я навчалася в школі, у мене була вчителька математики, і вона просто обожнювала дуже багато говорити. Коли вона приходила на урок, ми їй закидували фразу, і вона цілий урок, уявляєте, цілий урок розмовляє і щось розповідає. Якщо ставили пари, там, алгебра, геометрія, наприклад, то взагалі вона могла б 2 уроки говорити. То я теж така. Мені тільки дай тему, я можу говорити просто годинами. Отже, сьогодні я хочу вам розповісти все ж таки ситуацію, яка була до 24 лютого 2022 року. Отже, я працювала в школі, працювала я з дітьми з особливими освітніми потребами і працювала я зі старшими дітьми, тобто це були старші класи, середні та старші класи. За освітою я вчитель початкових класів, але я настільки рада, що потрапила у старшу школу, тому що з підлітками працювати для мене це, мабуть, найкраще. Я навіть не уявляла себе з дітьми малесенькими у початковій школі, взагалі це не моє. Я навіть не знаю, як я вивчилася на вчителя початкових класів, але якось так трапилося. Ви знаєте, працювати з підлітками цікаво, тому що ти спостерігаєш на покоління, яке приходить, ти спостерігаєш, по-перше, за їхнім розвитком, по-друге, за тим, які вони, а вони зовсім інші, вони відрізняються дуже сильно від нас, від мене в тому числі, яка я була у підлітковому віці. Мені цікаво з ними було працювати, тому що я завжди навчалася від них чомусь, тому що вони набагато розумніші, вони, ну, розумієте, мозок дуже швидко працює. І в цьому перевага моєї роботи була, що мені подобалося дізнаватися от саме про цей вік, щось нове і спостерігати, скажімо так, за ним. Взагалі не жалкую про роботу з підлітками, були дуже різні ситуації, мені легко було знаходити з ними спільну мову, але не завжди були різні ситуації. Але це підлітки. Стосовно того, що мене питають, як так трапилося, що ти працювала тут в школі, а тут ти вже сидиш, відео монтуєш, пояснюю. Відео мені завжди подобалося робити. Ті, хто підписаний на мене в інстаграмі, вони знають, що я робила тікток-аккаунт своєму коту. У нього 36 тисяч підписників навіть було і мільйонні перегляди. І мені було цікаво вивчати саме, як працює ця соцмережа. Вивчала я відео ще починаючи з того, як з'явився перший комп'ютер. З'явився він, мабуть, у 2003 чи 2004 році, коли мій брат вступив у політехнічний університет на той момент. І це перший комп'ютер в селі. Другий комп'ютер в селі, всі приходять подивитися, поклацати, там, що це таке, це взагалі щось було неймовірне. І на цьому комп'ютері була програма стандартна Windows Movie Maker, і мені так подобалося просто брати якийсь фільм, різати його і додавати музику. Боже, це ідеально, це просто мій ідеальний фільм. І таким чином я почала це вивчати. Потім це все удосконалювалося, тобто на телефоні зараз можна, навіть фільми на телефон знімають. І я взагалі просто у захваті від цього всього була завжди. Але коли я вступала у вищий навчальний заклад, можливо, я навіть не розглядала чомусь сам якийсь кінематограф там чи щось, знімати відео, там, монтувати, тобто таку професію в цій сфері я не розглядала, тому що я розуміла, що треба вступати в Київ, вступати там, в якесь інше місто, і треба платити гроші. І батьки мої не потягнули.
таку професію мою. І я не готова просто платити хабарі за навчання. Тому так, як сталося, так і сталося. Я вступила в педагогічний університет, там навчалася і вже почала працювати у школі з 2015 року. Працювала я 7 років і хочу вам сказати, що, можливо, за цей період я просто вигоріла, або я зрозуміла, що я знаходжуся не на тому місці, де потрібно. Тобто, чим більше я займалася паралельно відео, тим більше я розуміла, що я не бачу перспективи розвитку в цій професії. І коли мені казали: «Наташа, ти вчитель початкових класів, візьми клас, от тобі клас дають». Я кажу: «Я не хочу. Я можу, але я не хочу». Тобто, мені пропонували дійсно. Я кажу: ну, ладно, не треба клас, я поки що з підлітками, це супер, все чудово. І кажуть: іди на другу вищу освіту, там отримай якогось предметника і працюй зі своїми підлітками. Я розумію, що я не хочу. Я не хочу витрачати на це час. Мені цікаво з підлітками працювати, але, мабуть, це, скажімо, це більш спілкування було. А в професійній діяльності мені хотілося зростати в іншій, саме у відео. І тому, паралельно працювавши в школі, я вивчала відео. Я почала вже не тільки на телефоні, тому що на телефоні, ну, це таке, знаєте. Я почала професійно вивчати на професійних програмах, більш складних. Я купила спеціально ноутбук для цього і паралельно я вже вивчала відео. Одного разу мене запросили провести майстер-клас по монтуванню відео на телефоні для педагогів-організаторів в Центр професійного розвитку, неважливо. І я підготувалася, дуже так добре підготувалася. І ви знаєте, я говорила про відео 3 години. Мабуть, люди, які прийшли послухати, вони просто були в шоці, вони, мабуть, дуже втомилися. Але мені хотілося дуже багато дати знань, навіть те, що це безкоштовно, це просто безцінні знання. І я хотіла поділитися з тим, що я вивчала довгий час і зараз далі продовжую вивчати. І в той момент я зрозуміла, якщо я можу сидіти, робити відео просто годинами, якщо я можу говорити про це годинами, то чому, що я роблю в школі, розумієте? І тому от я, в мене був чіткий план, я не розповідала про цей план нікому, в принципі, але я розуміла, що рано чи пізно я піду зі школи. І ось так трапилося, що довелося мені піти зі школи саме після 24 лютого 2022 року. І зараз я підходжу до того, в принципі, що сталося зі мною цей період після початку подій в Україні. 24 лютого, коли це все почалося, ну, по-перше, до цього я не вірила, що може відбуватися те, що відбувається зараз. Всі балачки, всі оце розмови, ви знаєте, я не люблю пусті розмови. Я люблю, коли воно підтверджується якимись фактами. А це якось так було, всі говорять, але ну я, коротше, я не вірила. У мене були плани свої і так далі. І тут навіть я поговорила, пам'ятаю, ввечері 23-го з друзями, поспілкувалася, лягла спати під новини, слухаючи, що там відбувається, не віривши в це все, і прокинулася від того, що почалося. Те, що почалося. 24 лютого я ночувала у підвалі, як і, мабуть, всі люди, які не знали, чого чекати. Було дуже страшно, спала там на каміннях якихось. І на наступний день я виїжджаю в село до батьків. В селі було тихо. Тобто не було цих повітряних тривог, не було якихось там звуків страшних, тобто спокійно можна було спати, мабуть, тільки один день. Але після цього почалося, тобто там вже почала їхати якась техніка, там почалися якісь літати літаки. І, звичайно, це дуже страшно, всі читають інтернет, не знають, що робити. І десь 28-го, мабуть, 29-го березня прилітає
Поясню. Село моє знаходиться на трасі. Траса, яка веде до Києва. Але це не основна траса. Але все ж вона теж є трасою до Києва. І, звичайно, можна було очікувати того, що поїде якась техніка чи щось буде відбуватися. Але я думаю, та що там трихати, кому воно потрібно? Ага, звичайно, так не було. Тобто основна там траса до Києва, вона була повністю там зайнята військами. А у нас веселощі почалися от 28-го, прилетіло в сусідів моїх батьків там в селі, згорів гараж, згоріло там, вигоріло. Хата, слава Богу, стоїть. І дуже страшно було. Дуже страшно, тому що ще були звуки, коли мости підірвали і так далі. Оці всі вибухи було достатньо страшно. І я розумію, що треба якось батьків мовити, виїжджати в сусіднє село, яке далі від траси знаходиться. Не на самій трасі, а далі десь в 2 кілометрах від траси. І все ж таки ми виїхали в це село якимось мовляннями, тому що у моїх батьків там будинок свій, вони, звичайно, не хочуть його залишати. Там хазяйство якесь в селі. І все ж таки ми виїхали, жили ми у лікарні. І все було, в принципі, нормально до 5 березня. 5 березня прилітає конкретно. І прилітає прямо по центру, вибухає, і що відбувається? Ми знаходимося в цій лікарні, там якісь стіни, чи гіпсокартон, чи я не знаю, там аптека і лікарня, і перебито просто гіпсокартоном. І там відбувається в центрі села вибух. І осколками просто покромсало деяких людей, які були з нами. Мені дісталося найменшим чином, саме на носі. Ось така в мене зарубинка, дуже цікава. Я пам'ятаю тільки, що я просто закрилася руками і тільки отак око відкрила, пів ока, і я розумію, що щось спалахує у мене. Щось спалахує. Я встаю, розумію, що у мене кровотеча дуже сильна, отак капає просто. Я хапаю, там щось було під рукою, просто намагаюся зупинити цю кровотечу. В цей момент люди кричать, тому що було дуже сильне поранення інших людей. Ми тікаємо у погріб якийсь, і там починаємо вирішувати, що робити далі, тому що швидка не приїде, нічого ніхто нічого не зробить. І було прийнято рішення вести цих людей на машині до взірваного мосту, куди може приїхати швидка допомога, і там їх перенесуть через цей взірваний міст і заберуть вже далі. І таким чином я, не маючи права абсолютно, але маю деякий експіріенс у керування автомобілем, все ж таки вивезла людей. Дуже було страшно, тому що здавалося, що зараз знов прилетить. Але мені здається, це було просто випадковий приліт, і бачите, випадковий, не випадковий. І до 23 березня я знаходилася в цьому селі зі своїми батьками, з іншими людьми, і дуже складно психологічно було це все слухати, ці вибухи. У мене дуже, дуже якийсь викривлений ніс зараз, на даний момент. Це такий подарунок від руського міру буде. Але я думаю, що я це все виправлю пізніше. І 22 березня я прийняла рішення, що треба виїздити. Ми все ж таки виїхали. І виїхали до Києва. І з Києва я поїхала до Чернівців на поїзді. В Чернівцях я знаходилася десь 3 тижні. Так? В принципі, там тихо. Звичайно, там були повітряні тривоги. Але люди живуть звичайним життям. Тобто, якщо подивитися на карті України, то Чернівці, вони, у них таке розташування географічне, що вони прям так аж далеко, далеко від усіх.
міст, і були повітряні тривоги, там літали літаки, але це літаки були, напевно, патрульні, я не знаю, на кордоні вони там пролітали, я не можу точно сказати, що це було, але, в принципі, там нормально. І знаходившись 3 тижні у Чернівцях, я вже прийняла рішення, що все ж таки я спробую виїхати за кордон. І поспілкувавшись з різними людьми, які знаходяться за кордоном в Польщі, в Празі, в Нідерландах, у Франції, ну дуже багато українців, якихось моїх знайомих, в Англії, я вирішила, що я поїду в Англію, тому що в мене в Англії є знайомі, які живуть у Шотландії, у Уельсі, це теж переселенці, це теж українці, які переїхали у зв'язку з війною, і я, поспілкувавшись з ними, вони мені пояснили процедуру виїзду за кордон.